Відзвітував за себе і за всіх. Голова ОДА Олег Гончарук на засіданні колегії зачитав понад півгодинну доповідь про рік своєї роботи та розвиток області загалом. Як і не дивно, зі слів губернатора, економіка Прикарпаття розвивається добре. Обсяги промисловості збільшилися, експорт продукції змістився до країн ЄС. А іноземних інвестицій з початку року надійшло аж на 2,5 мільйони доларів. Згадав і за дороги, зокрема наболілу набережну, запевняє, що влада робить все, щоб її довести до ладу якомога швидше. Ми на сьогоднішній день об'єднуємо ресурси як з обласної, так і з міської влади, щоб завершити даний об'єкт до кінця поточного року. Наголошую, обласна державна адміністрація, міська рада, обласна рада. Працюємо для того, щоб знайти ресурс. А приватні компанії чи державні компанії виконали їх. Втім, після довготривалої доповіді губернатора не обійшлося без казусу. На колегію завітав постійний гість Білого будинку, міський голова Болехова Зенон Макота. Звинуватив владу, що та не дає розвиватися його місту, і заявив, що громада 28 вересня перекриє дорогу державного значення Стрий-Чернівці-Мамалига, аби привернути увагу до проблем міста. А добитися аудієнції голови ОДА мер прикарпатського міста ніяк не може. Я, щоб уникнути цієї ситуації, приходив до вас в прийом. Сидять у вас там двоє чоловік, секретар, і у вас працівник сидить. Я прошу вас дуже, тому що це серйозне питання. Значить, громада серйозно... Можна я договорю? Я вас слухав. Ще є запитання? Будь ласка. Мене проігнорували, і ніхто мені не назначив ніяк. Ні мені, навіть ні моїй громаді. Ви не виконуєте свої функції. Ви займаєтесь в публічній площині виключно політикою. Мені з вами нема про що говорити. У підсумку Олег Гончарук таки запросив мера Болехова до себе в кабінет на розмову. До речі, з приводу будівництва доріг губернатор наголосив усім присутнім, що всі роботи здійснюються за бюджетні кошти, тобто гроші громадян. Відтак закликав не спекулювати на цій темі. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.